то, что мы не будем нападать, а мы действительно не собираемся ни на кого не нападать, это не означает то, что Варшава никогда не была и не будет русским городом. Сезон нових погроз на болотах урочисто оголошує відкритим, бо Росія дістала політичний нафталін і вирішила кошмарити тепер не лише нас. Щоправда, погрози того, знаєте, зовсім не нові, та й погрожують не тільки Польщі. Бо алкодепутат Горульов зібрався захопити Фінляндію. Та ще цікавіше далі, бо переплюнув їх усіх вусатий картопляний фюрер, який оголосив війну західним брендам одягу. Так-так, вам не почулося. І зараз про все розповім. Вітаю, мої незламні українці. З вами я, Інна Набок. І це новий випуск «Зна постукали». І сьогодні я підготувала для вас чергову добірку абсурдних заяв та вчинків росіян. І розпочну з чергової, але свіженької порції маячні від російського алкодепутата Горульова. Цього разу його електорат поцікавився, а чому ж то насправді розпочалася так звана СВО? І що ви думаєте, воно знову пробило дно? Сьогодні я хотів би затронути один вопрос. А чому ж так случилось, що сьогодні ми проводимо спеціальну воєнну операцію? От многі поголовно за Байкалі підтримують, да, треба победити нас. А чому це случилось? Вот этот вопрос задають. Когда я еще был молодым лейтенантом, и когда наша политическая элита Коммунистической партии Советского Союза откровенно предала наши интересы и ту Россию, которая в те времена называлась Советским Союзом, развалила на части. А в дальнейшем Борис Николаевич Ельцин уверенно под руководством Соединенных Штатов Америки сделал из нашей страны колонию. Хто б сумнівався, та насправді ось що буває, коли вдивляєшся в алкогольну безодню, а вона дивиться на тебе. Таки допився Горульов до білочки. Але навіть з похмілля, знаєте, він таки прав у тому, що росіянам потрібні не лише наші території. Війною та агресією проти України вони насправді намагаються відродити Радянський Союз. І про це ж, до речі, вже не раз заявляв Горульов. Він один з тих російських пацюків, які за те, щоб визнати розпад СРСР незаконним, мовляв, це дасть правильну історико-політичну картину, яка дозволить зробити достовірні висновки. Тож, як бачите, ідеєю відродити великий і могутній союз марить не лише бункерний, але й усі його посіпаки, які продовжують розповідати про загрози з боку США та Заходу. З України предельно понятно, ми знали, що в ударні групіровки готові походу на Луганськ і Донецьк. І президент упредил, варіантів більше не було. Сьогодні масово розкачують за Кавказі. Масово розкачують. Ми ж це теж бачимо. Сьогодні пытаются, не пытаются, а создали нам уже угрозу на наших северо-западных границах. Приняв Финляндию, Швецию, в НАТО. Причем американцы уверенно осваивают там местные базы и аэродромы. Накапливают там материальные средства. Какие? Соответственно, немирные. Против нашего северо-запада, Санкт-Петербурга и, конечно, Арктики. Арктика – ключевой момент, по которому сегодня, к сожалению, забываем. Потому что первое, конечно, это запас углеводородов. И второе, это Северный морской путь, который США не контролируют. Что для них, как все, по известному месту. И вот эти все угрозы, они купируются. Слухайте, хто би це ще сказав Горульову, що біла гарячка – це небезпечний для життя стан. І треба от не по пропагандистським шоу там ходити, іншим мізки промивати, а свої то лікувати. І цілодобово перебувати під професійним спостереженням. Бо, як бачите, як білка вхопила, то вже й за Фінляндію взявся. До речі, раніше, якщо пам'ятаєте, цей пояка погрожував знищити і Велику Британію. А потім от від заяв «Київ за три дні» та «Ми можемо знищити Америку» звучать більш реалістичні. Про обстріли Білгорода. Очередний прильот в Білгороді. В цей раз на вулиці Плеханова пострадав торговий центр. Зйомку вести запретили, в тому числі журналістам. Місто оцепили, зібралась толпа зівак, люди виганяють. На месте Росгвардия, полиция, военная полиция. Точно есть погибшие. При нас родственникам сообщили ужасную новость. Тим часом кремлівські покидьки продовжують ще глибше закопувати Росіюшку, гучно і пафосно заявляючи про свою силу і міць. В той час, коли розпочата ними ж страшна війна, тепер кров'ю вмиває вулиці самої Росії.
А ті, хто підтримують Путіна, збираються далі за нього голосувати, тепер жаліються і бояться за своє життя. Я сильно жахнуло, прямо ж, я думав, перепонки лопнуть, такий різкий звук, по ушам так різануло. Ну, відчуття неприємне. Потом подъехали скорые сначала, потом 4 машины реанимации, МЧС. Ну, быстро подтянулись, быстро. В течение где-то минут 5-7 они уже здесь все были служили. Цікаво, а от пропагандисти далі будуть казати, що все за планом. Подивлюся потім і, звісно, вам розповім. Та як би там не було, не даремно. До речі, новообраний президент Фінляндії Олександр Стуб вже заявив, що влада його країни не працюватиме над налагодженням відносин з керівництвом Росії. Принаймні до тих пір, доки вона не припинить війну в Україні. І пообіцяв навіть заборонити можливість мати одночасно фінське та російське громадянство. Тим часом в Зомбіленді вже зібралися і Польщу захопити. Мовляв, ми ні на кого не нападаємо, але це не означає, що Варшава ніколи не буде російським містом. Ми ні на кого не збираємося нападати. Ні на Європу, і Сергій Борисович насчет Польщі. Я просто напомню, що ми точно так же ні на кого не нападає. І исключительно обеспечиваю свою безопасность сначала от набегов астраханских и казанских, потом крымских ханов, как-то незаметно дошли до Сахалина. Поэтому то, что мы не будем нападать, а мы действительно не собираемся ни на кого не нападать, это не означает то, что Варшава никогда не была и не будет русским городом. Тож, як бачите, парад абсурдних погроз із серії «Київ за 3 дні» тепер докотився і до «Варшава буде російським містом». І при цьому всьому путінські упері дійсно самі вірять у все це і, до речі, у велич Росії. Тим часом кремлівський товариш, тобто невизнаний президент Білорусі Олександр Лукашенко, занепокоєний тим, що велич його республіки, тут сюрприз, поглинають західні бренди. Бо ж не годиться то полювати на одяг от кутюр. Бо раптом ви не знаєте, якщо стрибати у модні штанці з Європи, можна дострибатися до України. Так, вам не почулося. Це абсолютно серйозно, заявляє картопляний фюрер. Одеться вся молодіж наша хоче. Ух, як! Я президент так не одягаюсь, як некоторі звичайні молоді люди. Називають ці імпортні бренди і прочее. Я таких не слышал. А если и слышал, так только за имя там бешеные деньги платят. Но наши нормально уже шьют. Нет, надо так. Никто не считает, сколько это. А если считает, сколько стоит, то предъявляют претензии. А мы не можем за эти деньги купить там тряпку какую-нибудь. А зачем тебе эта тряпка? Поэтому молодежи надо откровенно об этом говорить, особенно студентам. Они же лучшие среди молодежи, они это должны понимать. Что же мы обманываем сами себя? Хотим допрыгаться до Украины? Поверьте, это легко. Вот еще один неосторожный шаг, и мы там. Ні, ну ви подивіться на цього експерта модного вироку. Просто курям насміх. Білорусь і так-то не надто сучасна та продвинута у цьому плані. Там і так, наче час зупинився, а чимало фабрик та заводів на ладан вже дихають. Хоча, з іншого боку, якщо любов до іноземних брендів таки призведе до якоїсь там революції в Білорусі, то чому б ні? Можливо, білорусам треба задуматися, інакше ризикують усі перевдягнутися у піксель. Тож, краще, мабуть, таке Дольче Габана і Гучі, ніж берці, лапті та валянки. Але більше то схоже на те, що і в Білорусі, і на болотах громадяни скоро зможуть мати лише низькоякісні вітчизняні товари, одяг та техніку, якщо, звісно, Китай їх не витіснить з ринку. До речі, про болота. Сьогодні ж пробили дно навіть там, де, здавалося б, це зробити неможливо. Бо настільки все очевидно. Але ні. Ви тільки уявіть, міністр освіти, ось цей візірець науки, так би я сказала, якби, звісно, мова йшла не про росіян, похвалився неіснуючими Нобелівськими преміями. Чатов создал целую отрасль энергетики и обеспечил Советскому Союзу стратегический паритет в области ядерных вооружений. Гордость России составляют наши нобелевские лауреаты Сеченов, Бутлеров, Конторович и многие другие. Так відзначився Валерій Фальков, записуючи звернення до студентів. Так от, бажаючи похвалитися, знаєте, хоч якимись там досягненнями країни у цій сфері, він несподівано заявив, що хімік Олександр Бутлеров і натураліст Іван Сеченов нібито є лауреатами Нобелівської премії. Ви це чуєте?
Насправді ні, але хто там на Росії це знає? Ми ж з вами добре знаємо, що постійна брехня кремлівського режиму настільки щільно огорнула Ерефію, що її представники вже абсолютно не соромляться приписувати собі навіть ті досягнення, яких насправді ніколи не було. Та найцікавіше тут те, що дивлячись на все це, можна сміливо констатувати, що освіта і майбутнє науки на Росії в надійних руках. І не тільки науки, а й взагалі все майбутнє. Бо, як бачите і чуєте, там не лише то в очільника цієї недокраїни глибока шизофренія, але й у всіх, хто хоч якось і чимось там керує. Та чому ж так відбувається? Тому що появляються люди, які прикриваються любов'ю к родині, патріотизм, і під цією вивіскою творять все, що угодно. Такі і є. Ну, звісно, завжди є люди, які чим-то злоупотребляють. Но это не может подорвать саму идею любви к родине. Вот что важно. Вот что мы должны понимать. И поэтому кто-то старается оболгать любовь к родине, да? Тот или не понимает, что он делает, либо делает сознательно по заказу нашего противника. Чуєте? Тепер будь-що зі слів цього кривавого вбивці можна виправдати любов'ю до батьківщини. Тобто, прийшов вбивати сусіда – це тому, що патріот. Пограбував і зґвалтував – це теж патріотичні прояви росіян, які постійна цинічна брехня та спотворення історичних фактів. Взагалі, знаєте, ось так от сильно і водночас відшліфовано до дрібниць. Усе поплюжити вміють лише росіяни. До речі, коли їм не вистачає новин з фронту, вони намагаються брехати про щось інше. Ось, приміром, сьогодні путінська підстилка Симоньян вирішила поговорити про зрадників. І все б нічого, але вона не жалілася, а зловтішалася. Негодяїв на тих, хто родину предав, продав, тепер всякі обрушуються кари. Вірки Сердючки, оно же Андрій Данілка, запретили в'їзд в Арабські Емірати, і оно не перше, кому це запретили. Ну і зовсім уже наші доморощені Галкіна не пускають, Моргенштерна не пускают. Би-2 даже из Таиланда вытурили. Таиланд, казалось бы. Кто-нибудь когда-нибудь был в Бангкоке? Видели, что там творится? Какой Содом и Гоморра? Я видела, обалдела. Один вечер я провела в Бангкоке, поняла, как скучно я прожила свою жизнь. Та ні, Маргариточка, насправді скучненько ти проведеш решту свого життя, коли і до тебе, і до твого благовірного доберуться судді з Гааги. Тоді побачимо, як ви заспіваєте і як будете радіти, що Кремль причетний до всіх злочинів. Так само? Щасливо, якщо в цьому є рука Кремля. Просто щасливо. Тому що на самом-то ділі, діточки і взрослые сограждане, не власть жестить. Поверьте мне, я бываю в разных коридорах, иногда пускаю даже в кабинеты. Это не власть жестит, это запрос общества. И запрос общества был очень-очень давно. Ні, ну те, що головна бобруїдка Кремля буває в кабінетах, так би мовити, для нас не секрет. Ми навіть знаємо, у яких, і здогадуємося, що вона там робить. Але то вже таке. Ви, головне, не забувайте нам своє робити. А це означає продовжувати боротися з цією кремлівською ордою. Адже наша сила у єдності. Тож давайте продовжувати підтримувати сили оборони і наближати спільну перемогу. А хто знову постукає з дна на болотах, традиційно розкажу у наступному випуску. Тож принагідно нагадую, щоб його не пропустити, тисніть на дзвіночок та підписуйтеся на канал. Залишайте вподобайки і поширюйте відео, щоб якомога більше людей бачили, що бронепоїзд Росія рухається на станцію «Дно». А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну.